Ви дивитеся «Інтер», ми продовжуємо випуск новин. Ситуація з дотриманням прав людини в Росії погіршилася і жодної надії на її поліпшення немає. Про це заявила представниця Amnesty International в РФ Анастасія Ковалевська, пославшись на щорічну доповідь організації. Зокрема, згадала про заборону на вільні зібрання, декриміналізацію домашнього насильства та порушення свободи віросповідання в Росії. Особливо закцентувала увагу на ситуацію в Чечні, де люди нетрадиційної сексуальної орієнтації зазнають переслідувань та репресій. Это ухудшение происходило по целому ряду фронтов. В нашем докладе, который вы получите, вы увидите, что мы затрагиваем темы от декриминализации домашнего насилия и нарушения свободы вероисповедания до блокирования резолюций по Сирии в Совете Безопасности ООН, а также серьезнейших нарушений прав человека на Северном Кавказе.